Галина Федорівна від держави отримала допомогу на встановлення опалювального обладнання. Обрала найдешевше – електричне. У кожній кімнаті тепер по конвектору. Проте турбується, чи витримають електромережі таке навантаження. У будинку, де мешкає пенсіонерка, 70% жителів також зігріватимуться від електроенергії. Одно під'їзді в нас тут 8 квартир на електрики. А що воно буде? А так в кожному під'їзді. А в нас 6 під'їздів. І на одному ще двоє в підвалі. Це буде не те, що буде горіти, а воно все розсипеться. 8 тисяч абонентів у найкоротші строки мають перейти на індивідуальне опалення, переважно електричне. Щоб не мати перебоїв взимку, треба міняти і кабелі у під'їздах, кажуть містяни. На це держава грошей не дала, як і на утеплення підвальних приміщень. У морози слід чекати на пориви каналізації та водопостачання. Переходимо на отоплення електричне. Якщо в прошлом году вибивали практично всі під'їзди, кожен по очереді. Вигорить провод внутрі здання, виб'ють всіх. І будемо всі зимою сидіти без світла і без тепла. Рішення про децентралізацію опалення було прийнято навесні. Усвідомлюючи проблеми, мер пояснив, іншого шляху у Нікополя не було. Не виключаю того, що в пікові часи, непосредственно в зимний період часу, будуть проблеми. Ми від цього не застраховані. Але другого пути немає. Тобто, якщо повернутися обратно і зробити шаг назад, повірте, буде ще більше колапс. Тому що реально ми розуміємо, що отоплення не буде. Нікопольських енергетиків поставили у складне становище. Зима не за горами, а старі кабелі не розраховані на велике навантаження, кажуть вони. Нову підстанцію збудують лише наступного року. А от ці в даному випадку, при наших просчетах, які були, оказались, вони не готові, вони не розраховані на ці всі речі. Ми реально предполагаємо, що половина домов где-то 350 к зимі будуть готові. Половина, вторая, ми не знаємо. Їх просто нет времени, фізичні времени нет усилити і зробити. Наразі змінюють силовий кабель, який веде від підстанції до будинків, щоб не було проблем взимку. Такі роботи проведуть лише у 74 будинках. Інші 740 залишаться зі старими кабельними лініями. Ми плануємо замінити порядка 109 кабельних перемичок. Ми прогнозуємо, що нагрузка на квартиру буде складати не менше 5 кВт на кожну нагрузку. Дом складає 60 квартир. Єдине вопрос, что мы не можем рассчитывать нагрузку всего дома, поскольку внутридомовые сети не готовы воспринять всю нагрузку, которую мы закладываем проектом. Представники електромережі закликають населення економити. Спрогнозувати, де можуть виникнути пориви у період холодів, складно. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.